6 метрів завширшки і 2 завдовжки. Мегаполотно з портретами загиблих героїв Майдану створив художник з Івано-Франківська. Унікальну картину-ікону Роман Бончук написав лише за кілька тижнів. Тепер масштабний арт-проект планує показати глядачам. Це не перша мегаробота івано-франківського художника. Кілька років тому Роман Бончук прославився як автор найбільшого в Україні полотна про історію держави. Остання картина теж не маленька. Шестиметрове полотно автор називає «Воротами до раю». Ліворуч – Божа матір як символ оберега, праворуч – архістратиг Михаїл, а в центрі – загиблі герої Майдану. Костенко Ігор і Назар Войтович. А це наймолодший. Тобто я його побачив просто як ангела. Туніка і одне крило, тобто, можна сказати, там не вдалося йому відлетіти. Максимально старався попасти, і судячи з коментарів, які люди писали, то мені вдається попадати в характер. Картину почав писати з портретів загиблих на Майдані. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський і земляк художника. 19-річний житель Івано-Франківська Роман Гурик. Вже є натяк на святість, тобто вже є такий натяк на сяєння у вигляді прапору. Ну, ми ж все-таки дочекаємо, що колись будуть якісь моменти, що ми будемо канонізувати цих людей. Це тільки час покаже. Працювати над монументальним триптихом Роман Бончук почав одразу після кривавих подій на Майдані. Роботу називає не інакше, як іконою. На її написання митця навіть благословив блаженніший Любомир Гузар. На іконостасі 78 героїв Небесної Сотні. Переконаний, картина, як і пам'ять про загиблих, житиме довго. Вона була зроблена на дереві, традиційно, спеціальним довкасним ґрунтом. Тобто ця робота буде жити вічно. І 100, і 200 років, і 500. Вона зроблена в каноні. Унікальний іконостас із загиблими лицарями Майдану художник обіцяє показати глядачеві уже за кілька днів, а потім картину подарує музею героїв Майдану. Його планують відкрити в Івано-Франківську. Валерія Мікульська, Ольга Вихованська, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.